Задум, план і масштаб цього вбивства диявольські. Та ще більш сатаниським стало те, що сталося пізніше. Вбивці просто перегорнули сторінку. Статус перегорнутої сторінки тяжіє над всією нашою історією. Лише ми з вами можемо зупинити це. З нашого народу вичавлювали не тільки життя, вичавлювали сам спогад про те, яким був наш народ. Пам'ять дозволяє зрозуміти хто ми. Пам'ять формує нас і творить нашу уяву. Уява створює наше майбутнє. Ми є. Це головна, фундаментальна життєствердна істина. Це могутня відповідь злу та ненависті проти України, проти українців, нашої мови і нашої культури. Це відповідь кожному окупанту і кожному агресору. Ми є. Під час Революції Гідності це було доведено всім Європі, Америці, Росії. Голодомор є наскрізною темою нашого буття і мислення. Особисто на рівні кожного громадянина маємо прийняти те, що єдиним нашим захистом проти будь-якої загрози є власна діяльна причетність до розвитку і захисту України. Я причетний до долі держави. Ці слова повинен усвідомлювати кожен. Під час голодомору ми гинули тому, що ми були українцями. Сьогодні ми здатні вижити тому, що ми є і будемо українцями. Як один сильний народ без внутрішніх чвар, без пустопорожності, без легкодухості. Вірю в Україну вільно від зовнішньої загрози. Вільну від страху і бідності, вірю в Україну, яка здолає нинішні випробування. Будьмо сильними, будьмо мудрими, будьмо вільними, і ми зробимо все навіть неможливе.